Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». У студії працює Марина Шкрупська. Я рада вітати в нашій студії гостю. Вже не перший раз вона до нас приходить, але завжди розповідає дуже багато цікавих речей про те, що відбувається в нас в галузі освіти, особливо туризму освітянського. І це Майборда Альона Васильівна, завідувач методичного відділу Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді. Доброго дня вам. Доброго дня. Альона Васильівна, скажіть, будь ласка, ми з вами останній раз зустрічалися, ви нам розповідали про гру... Джура. Джура, так? Так. І сьогодні також мова піде про цю гру, так? Але перш ніж розповідати, що відбувається зараз і з чим ви до нас прийшли, взагалі розкажіть нашим глядачам, що це за така гра джура, чому така назва і взагалі що це і з чим його їдять? З чим його їдять? Дякую. Гра джура була започаткована у 2003 році на всеукраїнському рівні. Розвивалась вона, скажімо так, дуже повільно, оскільки на той час умови, які склалися в державі, не сприяли, скажімо так, розгалудженню гри на державному рівні. Але, скажімо так, от уже після 2010 року вона відчула пожвавлення. Гра собою представляє охоплення молоді, учнівської молоді, від початкової школи і завершуючи старшими класами у козацькі традиції, у вивчення Збройних сил України від часів козацтва до сьогодення, потім вивчення побуту українців, предметів, які ми супроводжували і таке інше. Сутність цієї гри полягає в тому, що ми виховуємо молодь на наших національних козацьких традиціях у сучасному форматі. Тобто молодь гартує дух, тіло, вчиться бути дисциплінованими, виступати командно. Те, що зараз ви розумієте, в соціуму, де дуже так інтернет захоплює простори, дуже важливо, щоб людина не відчувала себе в реальному житті, як то кажуть, полишеною і ізольованою. І недаремно назву, яку сьогодні носить ця гра, саме має таку, як всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра. Угу. Сокіл джура. А чому саме джура? Що означає саме слово джура? Джура – це, скажімо так, з давніх часів іде така своєрідна назва певної бойової одиниці, якщо можна так сказати. Це людина, а точніше молода особа, юнак, який є зброєносцем. І от коли було в ті часи, коли існувало козацьке військо, там, ви знаєте, були старшина, там писар, хорунжі, таке інше, а були джури. Це зброєносці, якщо вже так дослівно перекладати. Тобто ті, які є вартовими, які стоять на варті миру, спокою і злого. Отже, ви вже сказали, що це охоплює ця гра учнів від початкової школи і до старшої школи. І що, можливо, в цьому році трішечки, можливо, щось було інакше? Чи воно кожного року однаково проходить чи ні? Ви знаєте, я раду розповім глядачам і вам, Марина, особисто про ті речі, які у нас відбулися приємні, зміни, які відбулися в грі джура. Ми цього року, враховуючи те, що з 14-го ця гра вже йде як щорічна, другий етап проводиться щорічно, оновили багато в чому гру. Саме в чому? В цьому році став більш потужний козацький елемент. Козацький елемент, тому що якщо раніше ми запрошували представників козацтва, і вони нам показували лише якісь елементи, то цього року вони проводили певні заходи у межах гри, такі як, наприклад, козацький вишкіл. Діти вже тепер розуміють, що таке лава на лаву, що таке бій міхами, от, елементи бойового мистецтва під назвою «Спас». Вчилися діти згуртовано, злагоджено діяти в межах флешмобу. У нас був дуже гарний флешмоб, який влаштували нам саме бугардівські козаки, я перепрошую, богоявленські козаки. Називався «Схід і захід назавжди разом». І от коли 150 дітей, велика громада, їх зорганізувати, і от діти виконували певні рухи в ритмі хороводу, і от показували те, що відбувається в країні. Роз'єднання, з'єднання, але все одно ми завершили флешмоб великим дуже колом. Це цікаво. Також в цьому році з'явився в нас такий елемент, ми провели, як туристсько-спортивна смуга перешкод. Воно, як вид змагання, існує,
на всеукраїнському рівні, але нам не вистачало днів. Якщо ми раніше 3 дні проводили, то цього року ми провели їх 5. І там, де ми перебували, ви знаєте, воно нам сприяло. Сама місцевість перебування там. Де це було? Дуже цікава місцина. В Мішково-Погорілівці є гарна, чудова санаторна школа-інтернат, якою керує Володимир Петрович Шиян. Він люб'язно запропонував нам скористатися приміщеннями, площадками, які там знаходяться, майданчиками, які там знаходяться. І дуже там корисно те, що поруч знаходиться ліс, до якого 15 хвилин, як то кажуть, ходьби, і ми могли використати. І от завдяки цьому ми ще там провели теренову гру. Це те, що раніше, наприклад, не було. Ну, саме головне, що хочу сказати, сам рівень зріс команд. Якщо, наприклад, в тому році було 11 команд, і от якось 3 відразу вирізнилися, то в цьому році до останнього дня ми не знали, хто ж буде здобувати, хто здобуде першість до останнього дня. Тобто були такі потужні команди, що навіть ті, які вже були переможцями не перший рік, вони кажуть, в цьому році у нас є такі достойні суперники. Угу. О, достойні суперники. Це говорить тільки про те, що популярність гри так збільшується, і про те, що рівень учасників збільшується, це означає, що вимоги до них більші, так, і діти ростуть до цих вимог. І які вимоги взагалі от до дитини, яка хоче потрапити до команди, яка бере участь в цій грі? Ну, якщо ми говоримо про рівень обласного етапу саме, рівень обласного етапу, то ми трішечки обмежимо вік дітей, тому що, розумієте, діти полишають рідні домівки, і та дитина, яка в 4-3 клас, на жаль, не може, як то кажуть, довго перебувати, довгий час, і сама програма гри «Журав» вже на 2-3 етапі, вона трішечки відрізняється. Ми охоплюємо дітей 98-го року і 2003-го року народження. І от дитина, ну, по-перше, це має бути віковий сенс. По-друге, вона обов'язково має, в неї має бути добрий стан здоров'я. Оскільки там іде навантаження, все-таки фізичне навантаження, це іде воно, гра в формі змагання, і тому дитина має бути ще й загартована певним чином. От, таким чином, в принципі, обмежень ніяких немає. Будь-яка дитина може долучитися до цієї гри і взяти у ній участь. От єдине, що я кажу, що ми просто на другий етап запрошуємо такого віку, а на всеукраїнський там йде вже від 13 років і до 16, там теж. Але по суті будь-яка дитина може прийти до керівника і сказати, я хочу, давайте спробуємо мої сили. Я покажу, що я вмію, і можливо якось я вам знадоблюсь. А взагалі оці об'єднання, так би мовити, які потім об'єднуються в команди, які виступають на обласному рівні, вони існують в кожній школі чи якось по районах чи по селищах? Я зрозуміла ваше питання. Гра «Джура» перший етап передбачає проведення, ну, скажімо, таких міні-ігор на рівні як окремо взятого закладу, так і на рівні району. Тобто, що відбувається? В будь-якій школі, навіть якщо там нема Козацької республіки, в цю гру можуть грати діти. Uh-huh. Тобто, відбувається на рівні школи. Потім, навесні, має провестися районний або міський етап, де оці окремі навчальні заклади, так, в тому числі як загальноосвітні, так і позашкільні, вони долучаються до цієї гри, проводиться на рівні району або міста, і виграє, та команда, яка виграла, вона долучається вже до обласного етапу. Тобто ми не нівелюємо, не вирізняємо тільки самих дітей. До цієї гри можуть долучитися будь-які діти. Починаючи... Фактично охоплюється дуже широке коло дітей. Широке коло дітей, і особливо на першому рівні, там взагалі обмежень немає. Взагалі обмежень немає. Тобто, якщо ми збираємо команд переможець на другий етап, які вже в районах виграли, то на шкільному рівні це вся школа може грати і брати участь в ній. Які конкурси можна виокремити? В цій грі. Ви знаєте, я не можу сьогодні з вами цим не поділитися, рада. Чому? Тому що я навіть прихопила деякі світлини, які, як то кажуть, трішечки відображують діяльність дітей під час гри. Ну, по-перше, я хочу показати ось таку яскраве таке фото, на якому... Ближче сюди, будь ласка. Отак, будь ласка. Яскраве фото, на якому відображені діти-учасники гри «Сокіл Джура». Угу. Оце загальне фото, воно у нас робиться традиційно. Ви бачите, діти різнобарно вдягнені, в українське вбрання і такий камуфляжний одяг, хто вже себе більш такими військовими, сучасними вважає. От, і я хотіла би вам запропонувати деякі світлини з видів гри. Ну, ось, наприклад, це якраз, до речі, я так дивлюся по дітях, змагалася наша миколаївська команда, виборювала першість.
якщо можна, будь ласочка. Зараз. Так, це в них було перетягування линви. Угу. Дуже таки була, знаєте, потужна чоловіча робота. Дівчат, звичайно, вони залучали вже. Дівчата вболівали. Дівчата вболівали осторонь, але ви бачите, що це тут треба, так би мовити, мати дуже гартування. От, і тут хлопці такі вже подоросліші. Подоросліші, так, так. І хочу вам ще показати, ну це я вам вже так презентую. От одна зі світлин, робочі моменти, коли діти на перетягування, на підтягування хлопчики підходили і віджимання дівчатка. Це наша якраз в центрі Тетяна Олександровна Горбова, директор наш, який теж долучається до нас, разом з нами працює, живе під час жури, скільки ми там знаходимося, або ми в центрі туризму проводили, або де інде ми проводимо, але водночас завжди вона знаходиться біля нас. Сама конкурсна програма, вона передбачає, перш за все, це такі ви. Як вишкіл, значить, називається конкурс «Поряд». Діти показують злагодженість під час виконання стройових прийомів, перешикування різні, потім це маршування з виконанням пісні. При цьому долучаються різні козацькі атрибути, елементи, хоругви, прапори, емблеми. Це а дуже пісні, яскраво. Які співають? Козацькі. Козацькі, в основному співають козацькі пісні, такі, знаєте, щоб вони викликали, ну, не тільки в суді, а взагалі всіх болільників, такий, знаєте, дух піднесення, Діти презентують свої рої. Це творчий мистецький конкурс, він іде як домашнє завдання, і от чим він яскравий, кожна команда хоче донести з одного боку дух своєї команди, але з іншого боку вони презентують ту місцину, звідки вони приїхали. І от тут, ви знаєте, суддям найчастіше доводиться важко, тому що наскільки навіть цьому році зріс рівень підготовки, ну просто важко вирізнити серед дітей, наскільки вони серйозно до цього ставляться. І хочу сказати, що саме цей конкурс він проходить дуже патріотично. Діти настільки зросли духовно, саме в національному такому масштабі, сенсі, що вони сміливо використовують нашу символіку, вони її підносять, вони говорять слова, які стосуються того, що відбувається в країні, настільки з глибиною в голосі, що ви знаєте, навіть у дорослих наверталися сльози на очі, наскільки дітей це, як то кажуть, охоплювало. Ну і, звичайно, є і спортивні змагання, вони звітували також про свої добрі діла, які виконав за рік, який відбувся. Показували, наскільки вони влучні стрільці з пневматичної зброї в них було. Так, це обов'язково було. Ну і водночас іще показували, наскільки вони вправні спортивно. Тобто вони віджималися, дівчата, хлопці підтягувалися. От, тобто це так основні, будемо казати, моменти, на які хотіла б я звернути увагу. Ну, а там інтелектуальний якийсь конкурс застосовується? В самий останній день, ви знаєте, коли вони вже були не то, що знесилені, ну, ми вирішили їх, як судді, трішечки розслабити, будемо так казати, фізично, але щоб вони попрацювали інтелектуально. І от саме в останній день проводилася інтелектуальна вікторина «Відун». Вони мали відповідати на питання, які стосуються стройової підготовки, які стосуються історії Збройних сил України від початку свого існування до сьогодення, і обов'язково вони мали володіти знаннями з літератури, з народного епосу. Це так розслабили. Казки, легенди. Там ще й нагрятися, так побільше казки, треба. Казки, легенди. Ну, саме цікаво, ви знаєте, у нас оце була зала, там ми проводили в їдальні, дуже комфортна така зона, і розподілили. Більша частина це, звичайно, були діти-учасники, а менша це були керівники команд. Так ви знаєте, як оце виникають, ми сьогодні себе вели як погані, каже, учні, які не можуть втриматись на місці. Вони вже піднімали руку і хотіли дітям або підказати, або допомогти. Тобто настільки це все захопило. Але діти так, ви знаєте, от, саме головне, що багато знають. Багато вони готувалися, багато знають. Ну, звичайно, переможців багато не може бути. Угу. І хто переміг? От, значить, якщо говорити про перемогу, то я вам хочу сказати, що у всій грі, я ж говорила вже, що змагалися різні команди, і от якщо хтось був загартований фізично, хтось більше не інтелектуально, ті в творчих конкурсах першість показали, то на останній день, уже ввечері, коли вже був конкурс газет проведений, вони вже намалювали все, то вони там тупцювалися біля стенду, все ж чекали. І от все-таки цього року перемогла у нас команда з Новобузького району, керівник Андрієв
Боже, так хотіла швидко сказати. Валерій Анатолійович. Це перше місце вони зайняли. На другому місці у нас команда з Новобузького району і команда з Баштанщини, яка була того року перша. В цьому році вона третя. Тобто це якби доводить, що суперники істотно сильні. Приємно зазначити, що команда з Новобузького району вже відразу цього тижня, вони мені телефонували вже вчора, почала вже готуватися до всеукраїнського етапу. Він відбудеться у кінці серпня місяця, там захоплюють дні якраз і День Незалежності. От. А керівники команд 25 червня поїдуть до Києва на семінар, де згуртовують якраз таких як вони. А на всеукраїнський рівень йде не від області збірна команда, так? А та команда, яка так, перемогла. Так. І взагалі лінія гри джура така, щоб бажано, ми так скажімо, в цьому році в зв'язку з екзаменами ми там в двох видах зробили поступку, щоб діти одна двоєчко додалося цього ж самого керівника гуртка, але з іншої. Але діти мають бути з одного рою, який діє на базі певного навчального закладу. Неважливо, чи це позашкільний заклад, чи це загальноосвітній. Чому? Тому що, по-перше, де ж візьметься командний дух, якщо це діти, знаєте, бачать зібрані. Один одного, зібрані. Це можна на спортивні змагання повести. А гра джура, вона вимагає згуртованості, консолідації оцих сил, в тому числі духовних, щоб це був дійсно єдиний моноліт. В минулому році, я знаю, Баштанська школа, так. Ті, хто були на всеукраїнському етапі, ви до нас їх приводили, так. Познайомилися з цією урою, вони відрізнилися там добрими показниками, так? Так, ні, якби вони були, скажімо так, дуже істотно на низькому рівні, то вони третє місце вони б не зайняли, розумієте? Ага. І в цьому році чим було складніше? Що додалось більше конкурсів, видів змагань. Тобто шансів з'явилося в команд більше проявити себе в тому чи іншому напрямку. Я ще раз хочу зазначити, дуже приємно, що нарешті ми побачили команду з Кривоозерського, з Врадіївського району, що вони до нас нарешті долучилися. Вони до нас ніколи не приїздили в цьому році. Тільки хотіла запитати, да? Чи збільшилась кількість учасників в цьому так. році? В минулому році в нас було 11 команд, це приблизно 110 чоловік. В цьому році у нас було 15 команд, це 150 вже дітей. І я хочу сказати, що, якщо ви дозволите, користуючись нагодою, сказати дякуємо відділам освіти. Можна? Можна. Відділам освіти, які... Зараз скажу, не можна. Які допомогли командам в технічному плані, коштами, для того, щоб, скажімо, команди приїхали і долучилися. От і Баштанку ми вже озвучили тих переможців, Веселинівський район перший раз в цьому році теж до нас долучився, Вознесенський, Єланицький, Жовтневий і багато інших районів, які, скажімо так, спрацювали. А взагалі-то це ж декілька днів діти знаходяться так в одному. Це декілька днів триває гра, так. Не один день? Гра у нас тривала цього року з 8 по 12 червня. Це з понеділка минуло. В 12 – це п'ятниця. Закриття було в п'ятницю вже. Ви знаєте, як кажуть мої колеги, є такий ефект занурення. От коли разом збираються однодумці, і вони ніде не мігрують, тобто вони... За місцем знаходження, да, вони сконцентровані. Ви знаєте, починає створюватися якась така спільна аура, спільна якась ідея і спільний дух випрацьовуватися. Я хочу вам сказати, що на кінець гри, незалежно, хто ставав переможцем і хто йшов попереду, діти перезнайомилися один з одному. А коли в нас була ввечері ватра єднання, увечері була, вже в останній вечір, перед закриттям, ватра була єднання, то діти співали разом, одна дитина виходила співати, з іншого до неї родів приєднувалися, якщо знали ці пісні. Це просто, я вважаю, просто класно. Класно те, що в нас є така можливість дітям, як то кажуть, донести оце наше суто українське духовне і водночас дати можливість відчути себе потрібним. В цьому році суспільстві. Я бачу, Мішковці було весело. Весело було. Але ви знаєте, Володимир Петрович, як не дивно, ми все так, знаєте, так з нас пересторогою очікували, коли ми будемо від'їжджати, як нас сприймуть взагалі наше перебування, то Володимир Петрович радо сказав, якщо у вас буде бажання, приїздіть, ми на вас чекаємо. Тому дякуємо ще раз нашим організаторам, які допомогли нам, так би мовити, в цьому. От. І маємо надію, що ми будемо, як то кажуть, рухатися далі. Та команда, яка виходить на всеукраїнський етап, скільки в них залишається для того, щоб підготуватися, що це будуть за конкурси і яким чином ви будете їм допомагати в підготовці, але це
Це буде обличчя нашої області. Перед від'їздом ми спілкувалися з керівниками команд цього рою, саме з Нової Одеси, і домовились про те, що якщо буде необхідно, то в нас є фахівці, які з того чи іншого виду можуть підтягнути. Тому що на всеукраїнському етапі та ж сама смуга перешкод, вона проводиться впоряд. Це більш військовий такий конкурс. Проводиться і змагання з рятівництва. Це воно більш з цивільною обороною пов'язано. У нас він теж був присутній. І ми от навіть саму програму цього року так уклали, щоб діти, які їдуть на всеукраїнський етап, вони вже розуміли, що їх там очікує. Тому ми так і розширили саму програму гри «Джура» обласного етапу. От, тому що там, я ж кажу, так само буде візитівка, так само буде відбуватися інші спортивні види змагань. І тому для того, щоб діти показали свій рівень і не відчували себе здивовано, приниженим, би так казати. Тому їх так, ми вже тому, по суті готували. В принципі, дитячий конкурс – це рівень підготовки з боку дорослих. Так, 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 так. Тому ми не можемо вимагати, наприклад, від дитини, з якою, якій не допомогли, наприклад, вивчити домашнє завдання, щоб вона його на відміну відповіла. Так само і тут. Відповіла. Ну, я так думаю, що якраз той семінар, який відбудеться в Києві 25 числа, він вже більш конкретно, як то кажуть, направить на діяльність під рою в грі саме всеукраїнського рівня. В цьому році, я так розумію, ми тільки щойно отримали документи, що він буде відбуватися на межі трьох областей, тобто там буде і маршовий хід, і підвезення одночасно. От, скажімо, таким чином. В яких областях доведеться бувати нашим учасникам? Ну, наскільки я пам'ятаю, там задіяна і Рівненська область, і Волинська область задіяна. Ну, вони визначалися все ж таки, де більше вони будуть знаходитися і наскільки це буде охоплено. Значить, тобто, можемо сказати, що завдання кожного року ускладнюються. Як і на нашому рівні обласному, так і на всеукраїнському. Там дуже потужний іде козацький елемент, насичений, тобто як то кажуть, розгалужений такий, можливо, більше, ніж у нас на обласному. Але я кажу, що цього року ми вперше долучили його так, і ми бачимо, що воно спрацьовує. Воно спрацьовує більш, так би мовити, глибоко на свідомість дитини і заохочує одночасно. Ну, а козакам сподобалось на цьому конкурсі джура, тим справжнім, які з вами приймали участь. Вони допомагали. Сказали, а наступного року можна, ми будемо тут всі дні. Всі дні. А ви їх на всі дні не пустили? Ну, цей раз ми не закликали, тому що це от в нас в планах, в перспективі є робота козацької старшини, от, де виділяється хорунжий, писар, похідний атаман. В цьому році у нас був похідний атаман, який долучався до всього, де він тільки був. І він ж колегам там розповідав, і коли вже в останній день на закритті присутні були і його колеги, бо вони з бойового мистецтва ще показовий виступ давали. То сказали, що давай, Альона Васильівна, Тетяна Олександрівна, долучайте нас наступного року ще більше, каже. Ми зрозуміли, що це дуже цікаво, і ми хочемо допомогти. Я кажу, Богоявленське товариство, воно дуже таке активне, яке йде від козацької громади нашої Миколаївської області. Ну і приємно те, що все-таки в нас є керівництво в нашому обласному центрі туризму, і той кістяк суддів, він є дуже творчим, активним. І ми так думаємо, що наступний рік ця гра буде ще більш цікавою, більш яскравою і захопливою такими чином. Ми взагалі сподіваємося, що найбільша кількість дітей збереться ще в наступному році, так? Так. Ще долучаться інші райони, які ще не збиралися. Ви ще хочете нам наостанок щось показати? Так, я хочу оце наостанок показати оце фото. Я так думаю, от глядачі зараз мають нагоду подивитися в обличчя цим дітям. От, ви бачите, що діти якраз сфотографовані в момент виконання державного гімну, і от сама постава, так, цих дітей, і те, що вони співають цей гімн України, я думаю, це доводить думку про те, що у нас зростає дуже небайдужа молодь до процесів, які відбуваються в країні, до, як то кажуть, традицій козацьких і до самої держави взагалі. Дай Боже, щоб все здійснилося, що ви задумали. Так. Команді переможниці вітання і успіхів на всеукраїнському турі вам також, тому що я Дякуємо. Знаю, що ви особисто дуже переймаєтеся цією грою і дуже-дуже багато прикладаєте зусиль на те, щоб вона
існувала і квітла в нашій області. Дякую вам за те, що були з нами. Альона Васильівна Майборда, завідувач методичного відділу Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді. Дякую ще раз вам. Приходьте, дякую. Розповідайте, дякуємо. Приводьте ваших легенів, таких козаків, вони то теж цікаво розповідають. А з вами прощаємося, до зустрічі в ефірі на телеканалі Миколаїв. До побачення. До побачення.